Був вчора на конференції, присвяченій дезінформації. Знаєте, таке відчуття, що я був не серед вчених, а серед людей, які просто мають свою точку зору і не готові абсолютно дивитись на реальність. Мій виступ, присвячений тому, що потрібно знати людей, натикнувся на стіну якогось непорозуміння. Один розповідає про постмодернізм, як він там за кордони літає. Другий розповідає про те, що правильно перейменувати проспект Перемоги, тому що це не наші наративи, а в нас є свої герої. Коли питаєш, які герої наші в Другій світовій війні, то УНУПА, так, воювали. А далі? А Харків хто звільняв? А Херсон хто звільняв? А Київ хто звільняв? А Запоріжжя хто звільняв? Там не було наших солдат? Ні. 7 мільйонів загинуло, ну то не наші, правда? І от коли ти намагаєшся людям сказати, що ребята, давайте ви з своїх кабінетів повилазите, з своїх книг, нікому не потрібних, і будете жити в реальному світі, це наражається на нерозуміння. В кінці модератор закликає до єднання, до того, що потрібно виступити єдиним фронтом. А як же ти виступиш єдиним фронтом, коли навіть вчені не хочуть жити в реальному світі? Навіть вчені закривають очі на те, що відбувається реально в суспільстві. Я пояснював, намагався, правда, їм пояснити. Вони, правда, дивляться, що я молодо виглядаю, для вченого молодо. І вони, знаєте, так, готові слухати 70-літнього дядю, но не 45-літнього молодого чоловіка. І коли я їм кажу, що коли дитина слухає те, що ми говоримо, і приходить додому, а там сидить мама, яка знає, що в 2013-му, 14-му, 12-му році, 11-му було трішки не так, як написано в підручнику, а бабуся розповідає, що оте, що написане про Другу світову війну, так воно не відповідає дійсності, бо їй тато, який був фронтовиком, розповідав зовсім інакше, то виявляється конфлікт поколінь. От я хочу, щоб ви це зрозуміли, я в Ютубі розширю цю думку, вона важлива. Якщо в країні нашого ворога дитина, мама, бабуся – це єдина ідеологія, то в нас дитина, мама і бабуся – це різні три ідеології. І ми не працюємо над тим, щоб оці три покоління поєднати. Тому оця ідеологія, яку ми часто нав'язуємо, силою намагаємося надіти нашим дітям, воно не приживається ні мамі, ні бабусі. І от виходить так, що у нас люди, от те, що ми кажемо, ідеологічно неправильні. А вони не можуть бути правильні, тому що ми не продумали історичну ниточку, яка поєднує покоління, які живуть часто в одній квартирі. І, до речі, ця квартира часто хрущівка. Докладніше про це я сьогодні в Ютубі запишу ролик. Я думаю, це важливо.